прощання із дитинством. Випускний вечір з нетерпінням чекають школярі, проте з острахом батьки. Адже купити дитині костюм чи сукню наразі коштує немало, а до суконь ще й потрібні аксесуари та взуття. Більше про випускний переполох розповість Наталія Мосійчук. Маргарита Маркіна цьогоріч закінчує ліцей податкової та рекламної справи номер 21. Дівчина розповідає, що почала готуватися до випускного після Нового року, а ресторан забронювали ще торік у листопаді. Тепер Маргарита вирішує, якими будуть сукня, макіяж та локони. Запевняє, на святі хочу виглядати стильно. Моє ідеальне плаття – це плаття, яке по талії, сидить по талії, яке такого небанального цвіту. Темного, який підходить мені. Вже готовий образ дівчина планує доповнити легким макіяжем. Щодо зачіски, то з фінальним варіантом ще не визначилась. Дівчина вагається між легкими локонами та укладкою, яка буде підходити під її тип волосся. Я обратилась к професіоналу, к візажисту, який мені зробить мейк і укладку. Це щоб було модно, актуально, без блісточок, натуральний такий мейк. На Троєщинському ринку присутність сукні різних кольорів, матеріалів та фасонів. Ціни варіюються від 2000 до 12. Ми поцікавилися, від чого залежить вартість та які сукні зараз в тренді. На даний момент в цьому році самі в трендові, так сказати, сукні з глітером. Дівчатка це питають, їм подобаються блискітки, вони люблять яскраві кольори. Длина у нас на даний момент міді. Щоб розповісти про актуальні тренди суконь, я пройшла десятки палаток та навіть приміряла деякі на собі. До прикладу, сукня міні коштує 5500. Ціна максі сукні складає 4500 гривень. Міді сукня, вартість 5000. Ми підрахували, скільки коштує повноцінний образ Маргарити. На святкування випускниця підібрала дві сукні. Вартість першої складає 2000 гривень, оренда другої – 30. Макіяж у професійного спеціаліста – 2000 гривень, укладка – 3. Аксесуари – клатч – 1000 гривень, сережки – 600 гривень, браслет – 1000 гривень, туфлі – 5000 гривень. Також до витрат ще треба додати банкет – 2000 гривень, розважальну програму ще 2000 гривень і фото та відео 1000 гривень. Отже, повний образ випускниці складає 44600 гривень. Проте деякі складові випускного вечора можна і здешевити. Якщо купувати сукню на Троєщинському ринку, то ціна може починатися від 800 гривень. Туфлі можна знайти приблизно за 300, а от аксесуари обійдуться від 1000 гривень. Звичайно, не треба забувати і про букет для улюбленого вчителя та гарний настрій. Останній взагалі безкоштовне задоволення. Наталія Мосійчук, Олег Стойчик. Новини «Правда тут».